Вітаю, шановні друзі, шановні українці. Зеленський видав указ, де, зокрема, доручив уряду підготувати, розробити і внести на розгляд парламенту законопроект, яким передбачити вимоги і стандарти до новин. Я думаю, що для кожного очевидно, що це черговий крок до узурпації влади і неконституційний наступ на свободу слова. Для початку, перед тим, як Зеленський вимагав би внести там і розробити стандарти до новин, нехай би розробили стандарти до своїх дебільних жартів, які принижують Україну і кожного українця. Тому я закликаю парламентську опозицію, якщо вона насправді є, негайно наступного тижня розпочати процедуру імпічмента президента Зеленського і усунення його з президентської посади за неконституційні дії, узурпацію влади, наступ на свободу слова, наступ на незалежне правосуддя. Я особисто вже дав доручення підготувати позов до суду, і ми невідкладно звернемося до суду, де оскаржимо неконституційний указ Зеленського. Я дуже сподіваюся, що в Україні знайдуться судді, якщо не в адміністративних, то в Верховному суді, які визнають неконституційним цей указ, і це буде підставою для початку процедури імпічменту. Зеленський весь свій час, перебуваючи на посаді, присвячує неподоланню бідності, невідновленню справедливого миру, неперемоги над ворогом, а встановленню диктатури. Подивіться його законопроекти. Зміни до Конституції, де пропонується президент, що призначав директора НАБУ, директора ДБР, голів Національної комісії по регулюванню енергетики та інше. Подивіться закон, який набув чинності про так звану судову реформу, а насправді про підпорядкування Зеленському цієї судової гілкою влади. Подивіться закон, яким фактично НАЗК підпорядковано уряду, а значить Зеленському. Тому що сьогодні уряду в Україні немає, це філіал адміністрації президента, так само як і парламент. Тому я закликаю всі політичні сили і в парламенті, і поза парламентом об'єднатись для того, щоб зупинити спроби Зеленського, так само, як це робив Янукович, зупинити його спроби узурпувати владу, знищити незалежні ЗМІ, позбавити українців свободи слова, свободи думки, що гарантує нам наша Конституція. Ми маємо зупинити людину, яка веде країну до капітуляції, до нового Майдану і до кровопролиття. Тому що там, де не працює закон, там, де немає свободи, там, де немає вільної думки, там диктатура, там безвладдя, там корупція, там хаос, чого ніколи українці не дозволять.